З плакатами та наглядними інсталяціями «Як було і як стало» до облдержадміністрації прийшли пацієнти та колеги Дениса Скорого, директора обласного центру онкології. Люди вимагають від депутатів переглянути свої рішення та залишити лікаря на своїй посаді. На акції побували і наші кореспонденти. Десятки історій про боротьбу із онкологією пролунали біля будівлі обласної ради. У брата случилась ситуація. В тому году перед Новым годом у него обнаружили рак. Денис Игоревич очень помог, 6 курсов химиотерапии. И, слава Богу, у нас все получилось. Без него у нас бы не вышло ничего, потому что мы не знали, куда даже обращаться, что делать. Пацієнти обласного онкологічного центру вийшли на пікет з вимогою до депутатів та обласної влади переглянути рішення, яким директором медзакладу Денису Скорому не продовжили контракт. Люди говорять, саме із Скорим та його командою у них з'явилась надія на життя та одужання. Він максимально нас підтримав, він вселив віру в те, що рак – це не приговор, що це лечиться. И что возможно продолжать жизнь, получить качественное лечение в онкоцентре. И мы ему максимально благодарны. Денис Игоревич человечный, и он как бы подбирает людей под себя. Там все стали человечные, там просто люди все такие классные. Там персонал, заведующие, все адекватные. То есть эта аура, она на больных влияет очень положительно. Потому не хотелось бы это все разрушать, потому что он дает надежду и на персонал-то. То есть даже уже люди, которые нам не успели встретиться с Денисом Игоревичем, они приходят к адекватным докторам, адекватным медсестрам, заведующим. И это, ну, люди хоть не теряются. Потому что мы были в других местах, мы знаем, как там. И не хотим, чтобы это все так поломалось. Ну, потому мы пришли сюда. Підтримати керівника обласного центру онкології прийшли і його колеги. Медики розповідають, Денис Скорий провадив найсучасніші протоколи лікування онкології та за останні 5 років підняв онкоцентр з руїн на гідний рівень. Страдали, прежде всего, самі пацієнти, які отримали лікування, яке було стандартом 30 і іноді 40 років назад. Ничего абсолютно не менялось. Впервые за 5 лет увидели о том, что меняется как техническая база больницы, меняется также и лечение пациентам, которое соответствует мировым стандартам. И если пациент сможет обратиться в любую частную клинику современную, либо за границу, он получит такое же консультативное заключение с такими же рекомендациями. Жодного представника адміністрації на пікеті не було. Діалогу між владою та громадськістю не вийшло. Учасники акції зібрали підписи під відкритим листом, який адресували Українській федерації боротьби проти раку, обласній владі та депутатам. Юлія Котелецька, Дмитро Позняков, вечірні новини.